Лікарі Мирноградського центру первинної медико-санітарної допомоги вже облаштовуються на новому місці та починають поступово приймати пацієнтів у Кропивницькому та у Дніпрі. Зараз фахівчині поступово приводять до ладу кожен куточок нового приміщення. Частину обладнання вже розмістили, частина ще у коробках. На щастя, ми встигли перевести все устаткування. Ми робимо тут огляд пацієнта, вимірюємо тиск, температуру, глюкозу крові та можемо зробити ЕКГ. Хочемо, щоб тут було затишно. Зараз два лікаря працюють, але чекаємо з відпусток ще лікарів. Пані Галина каже, труднощів багато, але справляються, підлаштовуються під ситуацію, поки працюють у змішаному форматі. Частіше ми приймаємо телефоном, поки що це можуть бути виписка ліків, доступних ліків, це можуть бути направлення до вузьких спеціалістів, можуть бути справки лікарняні, ми можемо видати телефоном. Але є люди, які к нам сюди приходять, і тут ми вже більш детально з ними спілкуємось та лікуємо їх. За сусіднім столом Ольга Бітюк. У Мирноградській лікарні вона пропрацювала 30 років і каже, такі кардинальні зміни, що пов'язані з переїздом, їй точно легко не далися. Це встряска для кожного з нас, це огромна психологічна нагрузка, це стрес. Це дуже тяжело пережити. Но оставаться под обстрелами, понимая, что мы рискуем жизнями уже своими, своих близких, особенно те, у кого есть пожилые родители, дети. Ну, я считаю, что это было бы уже, наверное, даже преступлением каким-то остаться в городе, который сейчас до такой степени начинает и разрушает. Поэтому надо все пережить. Зараз на обліку у пані Ольги десь 1500 мирноградців. Більшість із колег все ж таки перебралася саме до Кропивницького, де також розпочали прийом ВПО. Лікарський штат здебільшого зберегти вдалося. Обзваниваем сейчас своих пациентов, мы обновляем вот эти декларации, потому что движение людей, конечно, очень большое, очень много уехало за границу, раскиданы пациенты по разным областям. Зранку сімейна лікарка вже встигла проконсультувати онлайн переселенців із Мирнограда, які нині перебувають на Полтавщині, у Трускавці, Броварах та Одесі. Але тих, хто нині перебуває безпосередньо у Дніпрі, рада зустріти і наживо, або за бажанням у телефонному режимі. Но уже даже на этом этапе мы можем многим людям помочь. То есть то же самое направление, предположим, на к узкому специалисту, это у нас занимает от силы 3-4 минуты. Все. В базе есть пациент, мы его оновили, верификацию провели, и 5 минут направления к узкому специалисту. Они не стоят в очередях в незнакомых местах, в незнакомых городах. То есть они позвонили, я сделала, смс-очка пришла, кто-то из молодежи пошел, записал на очередь. То есть старикам не приходится сидеть в очередях, бегать, для них это намного легче. На першому поверсі цієї ж будівлі вже функціонує приватна медична лабораторія. Раніше вона знаходилася у пологовому відділенні Мирнограда. Вдалося вивезти все обладнання до цих обстрілів. Відкрились ми тиждень по тому. Пацієнти перші вже були. Наталія Вербицька каже, потік людей поки незначний. І є час, аби добре підготуватися до прийому. Спектр аналізів у нас дуже великий. Робимо усі. Починаючи з общого, загального аналізу крові, щитоподібної залози, вітаміну Д. Хочеться, щоб більше пацієнтів, людей з нашого рідного містечка дізнались про нашу лабораторію, ну і приходили. Запровадили й приємні бонуси для тих, кому нині вкрай важлива підтримка. Адже витрати, зокрема, у внутрішньо переміщених осіб зараз дійсно великі. Доводиться винаймати житло, виникають проблеми із працевлаштуванням, тому медики йдуть на зустріч. У нас діють знижки 15%, зокрема, людям з інвалідністю, пенсіонерам, ЗСУ, переселенцям. Графік роботи наш з 8 до 13.00, забір аналізів з 8 до 11.00, вихідні, субота, неділя. Що важливо, приймають у лабораторії без попереднього запису та направлень.